І ми тішимося з того, що годинник за київським часом показує 17:00, і ми розпочинаємо нашу презентацію. До слова запрошуємо заступника директора художнього музею Валентину Євгенівну Тюрківську. Будь ласка. Дякую. Шановні присутні, сьогодні мені надзвичайно приємно вітати у нас таке інтелігентне зібрання з приводу дуже цікавої і приємної події, презентації фотоальбому, присвяченого якраз, мабуть, найяскравішій події зимового чи новорічного різдвяного циклу свят буковинських. Події, яка не просто на Буковині, а на всій Україні є просто унікальною за своїм змістом, за своєю феєричністю, яскравістю і таке інше. Але про це будуть говорити сьогодні люди, які мають безпосереднє відношення до альбому. Я просто хочу сказати, що коли мені розповів про це Сергій, що планується чи видання, і потім звернувся до нас з проханням зробити презентацію, то мені це було надзвичайно приємно, тому що, по-перше, я хочу декілька слів сказати про людину, про автора ідеї і упорядника цього прекрасного, на мій погляд, художнього видання, про Сергія, якого я знаю вже, мабуть, років 20, по-моєму. Що ця людина у нас на Буковині просто, на мій погляд, унікальна. Я не можу висказати його сьогодні компліменти, бо це людина, яка сама себе зробила, я кажу, self-made абсолютно, без образи для батьків, які його виховали, звичайно, в нього багато вклали, але весь його шлях – це просто зразок того, як людина, чого може людина досягти. Я бажала би досягти ще більше, хоча зараз він вже є почесним, почесним консулом Австрії. Ця людина, по-перше, це справжній, на мій погляд, непоказний такий патріот свого краю, і водночас це людина надзвичайно широкого такого європейського світобачення, кругозору. Це в ньому так якось поєднано, хоч сьогодні не його... Дякую, моє вставання – це просто сигнал того, що... Досить? Ні, це надзвичайно, це просто щиро, тому що я знаю, як багатьох сторін, скільки він зробив для популяризації нашого краю, нашого мистецтва, Буковини за кордоном, завдяки блискучому знанню мов, скільки він зробив для міждержавних стосунків України з Австрією, з Німеччиною. І водночас він є патріотом, і він надзвичайно, будучи буковинцем корінним, він надзвичайно закоханий у всі ці все справжнє буковинське, буковинське свято, обряди, фольклор. І оця ідея, мабуть, вона і втілення сьогодні для нього, мабуть, надзвичайно цінним є. Я щиро вітаю Сергія і весь колектив, звичайно, який долучився до цього, автора текстів, Ірину Костенько, яка буде сьогодні говорити, 15 фотографів, в тому числі вони також туди входять, художника, всіх-всіх, хто долучився до цього прекрасного, високого художнього рівня видання, друкарню і всіх-всіх. Я вітаю щиро і надаю слово Сергію для ведення презентації.